усіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі новини і у цьому випуску про таке. Пляма від нафтопродуктів на Тернопільському ставі збільшилась. Байкери з різних областей України та з-за кордону приїхали до Тернополя під час мотокросу «Україна єдина». Підготовку до першого у Тернополі літературно-мистецького конкурсу «Тернослов» розпочали у центральних бібліотеках міста. Пляма від нафтопродуктів на Тернопільському ставі збільшується. Про це нам повідомив начальник екоінспекції Едуард Ференц. За його словами, нафта потрапила до ставу із колекторів під час дощу. Наша знімальна група побувала на місці забруднення. Більше про це розповість Любов Гадомська. Ми знаходимося на Тернопільському ставі біля тренувально-спортивної бази. Власне, тут за моєю спиною розміщений колектор, і поблизу цього колектора найбільш помітні маслянисті плями на воді. Тернополянин Віктор Дрозд сліди забруднень Тернопільського ставу побачив після прогулянки на дошці для серфінгу. Результати екологічної катастрофи. 15 хвилин походив по озеру, от біла дошка, от задня поверхня, дивіться, зразу проявляється п'ятна горючі змазочних речовин. На жаль, так. Директор водно-спортивної бази Олексій Нижегородов розповідає, нафтові плями на воді побачив ще наприкінці червня. Це вже триває практично місяць. І воно з такою періодичністю ми вже помітили після дощів, особливо після сильних злив, витікає з колектора. Там були різні інсинуації, що то від катерів, що то хтось десь мив руки брудні. Насправді то не так. Є відео, де ми знімаємо, як з труби витікає солярка. Не просто так, там якісь частинки, конкретно тече. І по запаху чути, що це не масло, не бензин. Це дуже схоже на солярку. Не настільки зараз її багато, щоб ви мали уяву, від нашої бази і до надставної церкви вздовж берега. Ми сьогодні підходили на човні до бетонних плит тут на Циганці. Видно, там так само все вкрито тоненьким шаром оцих мастил. На зауваження, що винуватці тренери, які виходять на забезпечення безпеки тренувань на воді наших спортсменів, це вони винуваті в цих маслянистих плямах, то я скажу, що це, цього бути не може. Тому що всі тренери ходять сьогодні на японських моторах чотирьохтактних, в яких йде для пального чистий бензин, і взагалі там масла немає, а тим більше не могла взятися солярка. За словами Едуарда Ференца, він звернувся до керівника міського управління житлово-комунального господарства екології та благоустрою Олега Соколовського. Запропонував створити комісію за участю фахівців та виявити джерела забруднення ставу. Вже неодноразово в Тернопільській міській раді ми надсилали приписи, щоб ті всі дощові каналізації, щоб вони взяли на баланс, виявили власника, знали, хто саме скидає ті дощові каналізації і самі здійснювали за ними контроль. Це мало би здійснювати якесь комунальне підприємство Тернопільської міської ради. І взагалі дощові стоки, які йдуть, це є 4 скиди зі сторони парку Шевченка, це 4 скиди дощових сток, взагалі не мають без очистки потрапляти в Тернопільський став. Тому що це все, що декларують, що якась розроблена програма, не якась, розроблена програма очистки Тернопільського ставу, будуть запущені там водорослі, фонтани, мікроорганізми, вона ні до чого не приведе, поки ми не забезпечимо або відведемо всі дощові стоки від Тернопільського ставу, або забезпечимо його очистку, тобто поставимо якісь локальні очисні споруди. Керівника міського управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського ми зустріли біля ставу. Ми вже були тут два рази, ми прослідковували ці речі. На даний час хочемо ще комісійно вивчити дане питання. Зараз цим впритил займається як поліція, так і муніципальна поліція, до речі. Вишукують, де би це може бути. На даний час наше завдання – пройтись повністю по дощовому колектору, який починається приблизно з промислової зони на Бродівській. І от ми пройдемо повністю по всьому маршруту, є ряд у нас бачень, звідки це може бути. Повідкриваємо всюди люки, де тільки можна, переглянемо, бо сліди мають бути забруднені. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Тим
Тим часом відходи виробництва Зарубинецького спиртзаводу забруднюють річку Гнізна органічними речовинами. Від цього у водоймі гине риба. Як нам повідомив начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференц, це підтвердили результати досліджень води у річці. Можемо констатувати, що ті відходи, якими поливалася земля, вони дійсно з дощом попадали в річку. Відбувається забруднення органічними речовинами річки Гнізна. Там з потічка в річку Гнізна. То ми говоримо, ми посадових осіб до себе будемо викликати, будемо їх притягувати до адміністративної відповідальності, будемо давати припис, щоб більше таких випадків не було. Це вже фактично остатки, ті, що змивалися дощом. Це не є якісь небезпечні забруднюючі речовини, це просто органічні речовини, які попадають в воду і які забирають у воді кисень. Як забирають у воді кисень, це стає причиною того, що риба задихається і спливає наверх. Стосовно ґрунту, то результати аналізів будуть трошки пізніше, після того ми будемо приймати відповідні рішення. Зазначу, 11 липня ми повідомляли про те, що Зарубинецький спиртзавод вивозить відходи виробництва на землі Новиківської сільської ради Збераського району. Начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц тоді нам повідомив, що ці відходи можуть забруднювати річку Гнізна і що його служба взяла воду на аналізи, а також зразки ґрунту. Наша знімальна група тоді побувала у двох селах Збераського району, де протікає ця річка. Зараз ви бачите кадри за 11 липня цього року. Тут вона знайшла таку слабинку і по схилі на долину стікала меліоративна. Шкода, що у нас початкова школа тільки першого. Ланавецький мов. От ми були на тому полі, звідти висвітлювати. Так. Також наші журналісти поспілкувалися із головою Новиківської сільської ради і представниками спиртозаводу. Заступник директора Ігор Голяс пояснив, підприємство вивозить відходи лише відповідно до укладених угод. То є заключення, певні висновки, зроблені інститутів, що воно не є шкідливе. Це перше. Друге, ми маємо заключені договори з власниками тих площ, на які ми вивозимо. Сьогодні патрульні були у рейді з перевірки справності автобусів. Порушень не виявили, з ними у рейді побувала і наша знімальна група. На вулиці Лесі Українки водій не вімкнув покажчик повороту. Порушення правил дорожнього руху дає патрульним право зупинити його, зробити зауваження та перевірити справність маршрутки. Зараз патрульні перевіряють технічний стан цього транспортного засобу, зокрема наявність та справність аварійних виходів, правильне розташування місць для сидіння, а також дозвільні документи. Поки патрульні оглядають справність маршрутки, ми спілкуємося з водієм. Як ви ставитеся до таких перевірок технічного стану маршрутки? Що найпозитивніше? Технічний стан відповідає для безпечного перевезення пасажирів. Щоразу, щовечора після заїзду в гараж технічний стан автомобіля перевіряється черговими механіками. Кожного тижня відбувається чергове ТО. Кожного тижня, раз в тиждень відбувається чергове ТО, на якому перевіряється стан, і всі невідповідності і недоліки ремонтуються новими запчастинами. Пасажири на рейдову перевірку реагують по-різному. Їжджу роками з цим шофером. Роками. Дуже ввічливий шофер і дуже гарний, розумієте? Я не маршрутка, яка є, розумієте? Яка є, того не зміниш. Для всіх українців має значення, але маршрутки такі весь час, так що це не для нас не новина. Двері відкриваються, закриваються, і то слава Богу. Після огляду маршрутки Тетяна Зведенюк констатує, недоліків технічного стану цього транспортного засобу не виявили, але такі профілактичні заходи вважає ефективними. Водії добре реагують, коли ми перевіряємо технічний стан маршруток. В загальному за сьогоднішній день не було виявлено недоліків по технічному стану. Пасажири реагують по-різному, бувають, бунтують, роблять нам зауваження, що ми затримуємо і відбираємо в них їхній вільний час. Ну, я їх розумію, але це також наша робота, це перш за все їхня є безпека. Ми працюємо для того, щоб забезпечити в першу чергу безпеку пасажирів, спілкуємося з водіями щодо дотримання ними правил дорожнього руху, оскільки вони перевозять даних людей.
Під час рейду, який тривав годину, несправних маршруток не виявили. Начальник обласного управління Укртрансбезпеки вважає, покращити якість та безпеку маршрутних перевезень можна, скасувавши мораторій на перевірки. По сьогоднішній день діє мораторій, який забороняє перевірку суб'єктів господарювання по місцю їхнього розташування, ми не можемо здійснити повний комплекс перевірки. Тобто, з нашого зору випадає технічна підготовка транспортного засобу до роботи. Перевірка водія. Здійснюється ця перевірка медпрацівником чи не здійснюється? Здійснюється на підприємстві навчання, інструктажі відповідні, чи є на підприємстві водії повинні час від часу проходити стажування. Якщо водій довший час не працював, йому обов'язково пройти стажування. На жаль, на сьогоднішній день це все випало з поля нашого зору. Як нашого, так і патрульної поліції, інших органів національної поліції. Ми не маємо права зайти на територію. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначу, з початку року на справність працівники Укртрансбезпеки в області перевірили 2000 автобусів. Виявили 700 порушень при здійсненні пасажирських перевезень цими транспортними засобами. Про це нам повідомив начальник Тернопільського управління Укртрансбезпеки Ігор Табака. Він також сказав, що загальна сума штрафних санкцій склала майже 700 тисяч гривень. Байкерський мотопробіг «Україна єдина» сьогодні відбувся у Тернополі. 14 байкерів з Тернополя, Львова, Дніпра, Києва, Івано-Франківська та білоруського міста Брест впродовж 30 хвилин перебували на театральному майдані міста і знову вирушили у дорогу. Стартував пробіг в Ужгороді, фініш запланували на острові Хортиця. Байкерський мотопробіг проводять другий рік поспіль, розповідає учасник акції Андрій Довгалюк. Минулого року був перший раз пробний, ну і вже другий рік підряд катаємося нормально. Це не політика, це ж не політика, це просто мотопробіг, заєдність держави, тут все просто, політики я тут не бачу. Дозволили поїхати? Хто гуляє? Всіх об'єднує одна ціль. Всіх об'єднує одна ціль, щоб не було війни, щоб ми були, як і раніше, цілісною країною, з тими територіями, які в нас забрали. Ми їх повернемо. І показати всій країні, що ми є патріоти. Ми проїдемо через всю країну, об'єднуючи всіх, незважаючи на релігію, які населяють цю країну і хто якою мовою говорить. Ми повністю аполітичні. Ми не ведемося на ці всі рухи, які роблять політики. Ми вважаємо, коли ми разом, ми переможемо. Костянтин Фірсов – білоруський байкер з міста Брест. Проживає в Ужгороді. Пробіг для мене в першу чергу, як би, це... Пробіг для мене – це спілкування з людьми, відкриття для себе нових міст. І, в принципі, є що подивитися в Україні і ті міста, де я ще не був. Бо, по суті, далі Києва – Маріуполь. В Донецьку також давно був. Ще до того цирку, який відбувається сьогодні. Після цього вже ніяк не вийшло. В Запоріжжі, Дніпрі також не був. Ну, поки їду. В принципі, теж не був. Ну, якби їду, поки їду. Метою акції є показати, що Україна є єдина. Тобто це є мотопробіг, який починається від Ужгорода і закінчує, ну, і фіналом буде підняття стягу на острові Хортиця, символу козацької слави. Кожна область, кожне місто, вони якби долучаються до цієї акції і показують свою підтримку даного заходу. З Тернополя мотоколона з 14 байкерів вирушила до Хмельницького. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. У Тернополі вперше стартує літературно-мистецький конкурс «Тернослов». До 1 вересня триває прийом робіт учасників від 5 до 17 років. Як у центральних бібліотеках для дітей та молоді міста готуються до участі, бачила наша кореспондентка Марія Котенко. У центральній бібліотеці для дітей номер 5 8 майбутніх учасників Тернослова радяться, спілкуються та отримують консультацію щодо конкурсу. Діти із номінаціями визначились, залишилось викласти ідеї на папері. Тут я хочу розповісти про казки. Казкою, як
кіт допоміг дівчинці, він говорив і захищав її. І коли щось станеться, то кіт захистить її. Я буду малювати з іншими трішки ідеями, тому що в мене своя фантазія. Я намалюю зірочка і зайчика, і вони будуть, і вони разом підуть до того ж Калабацила і врятують свого однокласника. Я придумала свою казку. Вона про собачку, яка вміла говорити. Її хазяїн був, він дуже любив читати, і вона завжди, коли він читав вслух, і він багато читав, і вона від нього навчилася читати. І він став дуже відомим читачем, і він пішов на олімпіаду по читанню. І взяв з собою ту собачку. І він читав, але його щось дуже сильно заболіло, і та собачка стояла біля нього, і вона не забоялася, і продовжила читати. І всі побачили, що вона так гарно вміє читати, і вона стала відомою на весь світ, і стала першою собачкою, яка вміла читати. Учасники готують роботи у номінаціях – комікс, проза, поезія, сценарій, ідея, живопис, графіка. Як правильно вести сюжет і писати кінцівки, розповідає тернопільська казкарка та співорганізатор конкурсу Ірина Мацко. Тут основне, щоб вони відчули підтримку, що їх підтримують в бібліотеках, що вони можуть звернутися, принести ці роботи, що вони можуть прийти на таку зустріч і можуть поділитися тим, що от я пишу, але не зовсім можливо знаю, як далі повести сюжет, як там закінчити. Тоді можна прийти і порадитися. Тобто це такі не те, що зустрічі навчальні, а такі, щоб їм трошки допомогти і дати такої впевненості в собі. Підтримати дітей, молодь в тому, щоб вони не тільки творили, бо всі діти творчі, а щоб вони могли себе показати, щоб вони могли це десь оприлюднити, тому що не завжди вони це мають куди показати, не мають куди себе реалізувати і отримати якісь результати за це. А тим часом роботи на конкурс продовжують приймати бібліотеки міської центральної бібліотечної системи. На 24 липня уже надіслали свої твори 20 учасників. З 1 по 15 вересня журі визначить по 5 учасників у кожній номінації. Експерти конкурсу відберуть із них 3 фіналістів, які будуть змагатися у заключному турі грі за звання переможця конкурсу. А це відбуватиметься 30 вересня. Марія Котенко, Андрій Бодак, новини. І на завершення про спорт. Тернопільська команда віндсерфінгістів повернулася з Києва, де проходили змагання на Кубок України в олімпійських класах яхт з вітрильного спорту. Олександр Тугарєв на цих змаганнях посів 1-е місце. Олександр Тугарєв, майстер спорту міжнародного класу, учасник Олімпійських ігор 2016 року в Ріо-де-Жанейро, завоював цей кубок, перемігши всіх своїх суперників. Переміг, не так, щоб легко, але без жодного програшу. З 9 перегонів він приходив першим в 9. Тобто він виграв усі перегони. Другим і третім були хлопці з Миколаєва та Дніпра, а четверте місце посів також студент ТНЕО Мар'ян Воловець. І на сьогодні у мене все. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме моя колега Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.